впровадження послуг раннього втручання в Україні, реалії та перспективи, така тема круглого столу, який організували за підтримки Міжнародного фонду відродження. У минулому році фахівці пілотних проєктів збиралися в містах Харків, Одеса та Львів. Цього року зимову школу приймає Ужгород. Проведемо круглий стіл паралельно із засіданням робочої групи з питання реалізації пілотного проєкту, зокрема створення системи надання послуг раннього втручання для забезпечення розвитку дитини, збереження її здоров'я та життя. Майже 20 років послуг раннього втручання за ініціативи громадських організацій та батьків намагаються запровадити на державному рівні в Україні. В кінці 2016-го за розпорядженням Кабміну стартували 4 проекти запровадження надання з таких послуг у 4 регіонах – на Харківщині, Одещині, Львівщині та Закарпатті. Є великі проблеми емоційного стану батьків, і вони потребують з перших же днів підтримки професійної. Є великі проблеми в щоденному піклуванні про дитину в самих простих речах, тому що деколи кажемо там реабілітація, лікування чи інші послуги, вони дуже потрібні, але нема послуг, які б вирішували дуже прості речі, тому що, наприклад, буває дуже важко накормити дитину, просто фізично. Її можуть кормити там 3 години за раз і 6 разів на день, це майже весь день. А раннє втручання, воно вирішує самі отакі, маленькі, але дуже суттєві проблеми, і саме про це кажуть батьки, що це їм потрібно. Фахівці зібрались за круглим столом, аби обговорити проблеми запровадження надання послуг раннього втручання у регіонах. Послуга є мультидисциплінарною. Да? Тобто це послуга, яка одночасно, коли в одному приміщенні, одночасно працює кілька фахівців з різних галузей, з конкретною сім'єю, їхньою дитиною. От, що є також дуже унікальним, тому що в більшості наших закладів вітчизняних ми бачимо так звану кабінетну систему, коли до педіатра сюди, до логопеда туди, коли фахівці між собою, як правило, не комунікують. В результаті напрацювали вектори співпраці щодо механізму надання послуг раннього втручання на державному рівні. Розробки направлять на розгляд Міністерства соціальної політики.